Останній у цьому році відкритий кубок Полтави не був масштабним, але традиційно зібрав кілька десятків автолюбителів. Я приїхала сюди, щоб подивитися, як дідушка соревнується. Глядачі побачили кваліфікаційні заїзди, дрифт-шоу, стендрайдинг, а також такі собі міні-рейсинг. Мерседес АМГ. Що він тут робить? Заблукав трошки. Так, да, ребенок грає. Большую не довіряють, маленьке катається. Дві команди SDS Motorsport та The Racing Team раніше лише змагалися. Нині самі організували гонки на прискорення на дистанції 201 метр. Перший заїзд на фесті, презентаційна кваліфікація, власноруч зроблений багі проти найшвидшого у світі Suzuki Hayabusa з двигуном 1300 кубів. Взагалі цей автомобіль для перегонів. Зараз ми його готуємо до перегонів для драг-рейсингу та дрифтингу. Вже як років 4 ми її робимо, покращуємо її характеристики. Грошову суму я вам не можу сказати, тому що дуже багато. Власник багі сказав, що він тут самий швидкий і не бачить конкурентів. І сказав, що мене він порве пополам. Кажу, давай попробуємо. Ну, не вийшло. У нього вийшло? Не вийшло. Да, не вийшло, к сожалению. В чому ваша різниця, чому ви швидше? Ну, мабуть, співвідношення моторів на масу кілограма мотоцикла і багі у мене більше. Тому я і виграв. Закривали сезон учасники на 28 машинах із Зінькова, Комсомольська, Карлівки, Полтавського району, Донецька, Харкова. Автозаїзди були у 4 класах на вибування – до 1800 кубів, до 2,5, до 3 і все, що вище – Анлім клас. Щойно на дрифт-шоу запорожець зіпсував ліве заднє колесо. Говорять, не проблема, возять із собою по 4-5 комплектів. Йому це не перший раз. И что колеса ломать, что все остальное. Для чего и создавался. Протягом якого часу створювали, скільки грошей в нього вклали? Денег немерено, ніхто їх не вважає, це для душі. Нам теж пощастило випробувати свій вестибулярний апарат. Майже півстолітній запорожець виявився досить комфортним. Чекайте, де паски безпеки? Зачем? Не предусмотрено заводом-изготовителем. В 60-х годах ніхто про це не думав. Ой, ну нічого, так весело було. Не менш цікавий експонат на ходу – москвич. Власник Дмитро лише трохи допрацював стандартний двигун. Моя машина звичайна для повсякденної їзди. Але разом з тим, що ви з нею їздите по місту, ви сьогодні вирішили позмагатися на ній? Звичайно. Хочете спробувати, як вона себе поведе. Будемо скучати, будемо тренувати, скажімо так, свої навики. Будемо готуватися к следующему сезону. Потому що відкриття сезону? В основному відкриття сезону відбувається десь в районі апрель-май.